вітаю в ефірі програма «Фактор влади». Про найважливіші події тижня у підсумках очільників Львівщини. Дивіться далі. В Україні під загрозою виробництво горілки. З 1 червня на рахунки державного підприємства «Укрспирт» фіскальна служба наклала арешт. Ще 2014-го податковий орган через суд застосував до компанії фінансові санкції. Нібито через те, що останнє випускала алкогольну продукцію, порушуючи процедуру. «Укрспирт» з претензією не погоджується і рішення оскаржує теж у суді. Водночас не виплачує зобов'язань. Як результат, рахунки заморожені. А отже, 42 підприємства в Україні можуть припинити свою діяльність, а люди залишитись без роботи. Працівники зі всіх областей протестують, до акції приєдналась і Львівщина. Руки геть від «Укрспирту», ні протиправним діям фіскальної служби. З такими транспарантами понад сотня працівників підрозділів «Укрспирту» на Львівщині зранку сновигала пішохідним переходом на трасі Київ-Чоп. Опротестовували замороження рахунків. Люди обурені, бо через фінансове блокування компанії 5 тисяч працівників зі всієї країни невдовзі можуть залишитись без роботи. Завод стоїть, не будемо утримувати завод, він розвалиться. Останемося без зарплати, без роботи, без нічого. Ми є жителі села. Для нас це наша основна робота. І якщо фіскальна служба заблокувала зараз наші рахунки, тобто ми залишимося без зарплати, без засобів до існування. Стурбовані і керівники заводів, адже запасів сировини залишилось мало, а купувати її немає за що. Тому якщо рахунки не розблокують, підприємства просто перестануть працювати. У нас є відтермінування платежу, визначене договором постачальникам зерна. Але самі розумієте, термін з моменту блокування рахунків вже спливає, тому вони вже просто фізично не зможуть вести нам сировину. У нас на складах залишилося десь порядка на 7-10 днів безперебійно роботи підприємства. За продукцією нам не можемо розраховуватися, сировину ми не можемо закупити. Якщо ми не можемо сплатитися за ту пшеницю, нам пшеницю поставили зерно, а ми як ми людям можемо тим дивитися, тим фермерам і всі інші? А в них же свої хазяйства, свої, треба своїм людям платити. 186 мільйонів гривень – саме таку суму штрафу має сплатити підприємство «Монополіст», каже голова профспілки одного із заводів на Львівщині. В 13-14 роках було переміщення, не продаж, наголошую, а переміщення не спирту, навіть, а ефіроідеогільної фракції з одного підприємства на інше підприємство в межах ДП «Укрспирту». А фіскальна служба вважає, що якщо було переміщення, значить треба було сплатити акцизний збір. Державне підприємство звернулося до суду про визнання виконавчого листа таким, що не підлягає виконанню, каже депутат Львівської обласної ради Петро Жукровський. Додає, що «Укрспирт» програв справу у першій і другій інстанції, однак виграв касацію. А отже, за законом, третє рішення скасовує два перших. Відтак, штрафні санкції вважає неузгодженими. Дана сума 168 мільйонів стає неузгодженою і необґрунтованою з порівнянням одного місячного акцизу в 760 мільйонів гривень у місяць. Тому ми просимо фіскальну службу відкликати своє рішення. Аби дізнатися у фіскальній службі, чому саме така сума санкції і коли планують зняти арешт з рахунків «Укрспирту», ми надіслали до органу інформаційний запит. Керівників іще трьох обласних медзакладів обрала конкурсна комісія. На посаду директора будинку дитини номер 1 для малюків з ураженням нервової системи пропонують Галину Качановську. Її кандидатуру підтримали 9 голосами. Такий же дитячий заклад із номером 2 очолить Мирослава Павлик. За неї проголосували також 9 членів комісії. Гендиректором обласного шпиталю ветеранів війни і репресованих імені Юрія Липи рекомендують затвердити Максима Прикупенка. До рішення депутатів він буде виконувати обов'язки очільника госпіталю. Конкурс на керівну посаду у цьому медзакладі проводять уже вдруге. Минулого разу комісія не змогла визначитися серед 5 претендентів. Тепер він був лише один і знову презентував свою програму розвитку установи. Отримав 8 голосів із 9. Створення реабілітаційного центру – це є одним із великих пріоритетів і, можливо, найпершочерговим завданням. Тому що ті бійці, які захищали нашу Україну, вони, як ніхто, потребують висококваліфікованої медичної допомоги та реабілітації. Офіційно призначати переможців на посади мають на сесії облради, яка відбудеться вже наступного вівторка. Про це у інтерв'ю нашому каналу зазначив перший заступник голови Львівської обласної ради Андрій Білоус. Окрім того, він розповів.
А також нас очікує наступного тижня досить помітна вже тепер подія – це форум місцевого розвитку. Вже втретє на Львівщині у Трускавці відбувається цей форум, який з кожним роком робиться все більш представницький. Зокрема, і цього року ми очікуємо наших партнерів з Польщі, з Угорщини, з Румунії. Викликає інтерес цей форум, тому що обговорюються важливі питання для розвитку місцевих громад. Зокрема, він став таким дискусійним майданчиком, де обговорюється питання децентралізації, економічного розвитку різних територій. Одна з таких провідних тем, яка такою червоною ниткою проходить через ці форуми, це є розвиток Карпат. Як правило, форум – це місце озвучення ініціатив, тобто ми в першу чергу очікуємо на цікаву дискусію, там досить цікавий порядок денний цього форуму, є різні напрямки по різних питаннях, будуть представники місцевої влади, ми, як правило, там бачимо і керівників громад місцевих, керівників районів, керівників областей, також очікуємо гостей з Києва. Традиційно на цей форум приїжджає голова Верховної Ради, приїжджають міністри з України, з Польщі. Тому я думаю, що якщо там навіть і не буде формально укладена якась угода, то ті ідеї, які народжуються в тих дискусіях, потім мають великий вплив на розвиток нашої Львівської області. Традиційні 2 хвилини про найголовніше від очільника Львівської облдержадміністрації Олега Синютки далі. Сьогодні дуже важливо, щоб ми знали і використали можливість отримання державних коштів, коштів обласного бюджету на реконструкцію своїх помешкань під альтернативну енергетику. Сьогодні, коли є всі технічні можливості, і коли є повністю всі фінансові можливості отримати кошти, дуже важливо підготуватись до зими. Наступна річ, яка є на сьогоднішній день дуже важлива, це ремонтна кампанія, яка відбувається на території області. Мова йде про ремонт доріг, мова йде про ремонт і будівництво шкіл, садочків. Сьогодні дуже важливо залучити громадськість до контролю за використанням грошей. Я розумію, що люди не є професійними технічними фахівцями, люди не мають доступу до кошторисів чи інших речей. Але сьогодні дуже важливо, щоб жодна машина щебеню, жодна тонна асфальту не поїхала кудись невідомо куди за готівкові гроші, крадіжки, а щоб всі ті речі, які передбачені бюджетом, були використані ефективно. Тому я дуже прошу людей, які сьогодні бачать негаразди під час виконання будівельних робіт, які підозрюють в недостатній якості виконання будівельних робіт, звертатись на гарячу лінію області 112 або в правоохоронні органи, реакція буде обов'язковою. Нові м'ячі та футбольне поле у селі Пеняки Бродівського району відкрили спортивний майданчик. Такого немає навіть у районному центрі. Зовнішньо його майже не відрізнити від поля для професіоналів, адже під час спорудження використовували надсучасні матеріали та технології. Здійснити мрію місцевих спортсменів вдалося завдяки ініціативі Львівської обласної ради. До цього часу єдиним місцем, де дітлахи могли поганяти кулястого, була лише галявина. Замість воріт та огорожі – дерев'яні балки, а у ролі вболівальників – коні. Тепер же про аматорську гру доведеться забути, адже на новому футбольному полі ставатимуть не інакше, як професіоналами. Не в кожному селі таке є, навіть в Бродах такого майданчика немає, а в нас такий майданчик є, тому ми дуже раді. Колись у нас була футбольна команда, зараз її нема. І я думаю, що створили новий футбольний майданчик, і я думаю, що створиться команда, і ми будемо далі грати в футбол. Подобається мені так, щоб грати, якщо ти хочеш, це вже виправити його на ділі. На спортивному майданчику уклали штучний газон, встановили огорожу та освітлення. Аби дітлахи вели активний спосіб життя, не лише граючи у футбол, на цьому проєкті місцева влада спинятися не збирається. Тут близько школа, і діти будуть займатися фізичною культурою тут на тому майданчику. Тут ми ще, у нас є мікропроект один, зразу біля цього майданчику. Будемо ставити тренажери, 8 тренажерів. З 2015-го 100 нових спортивних майданчиків, по 2 щороку у кожному районі Львівщини. Таке завдання поставили перед собою депутати облради цієї каденції. Минулоріч фінансово долучилася і держава, а футбольне поле у Пеняках – це перший спільний завершений проект. Такий майданчик коштує облаштування
фінансувати від 1 мільйона до 1,5 мільйона. Насправді робіт тут проведено значно більше, а загалом з обласного бюджету ми виділяємо, минулі роки виділяли 500 тисяч, потім виділяли, тепер виділяємо 550. Держава, відповідно, якщо мені пам'ять зраджує, по субвенції виділила 750 тисяч. Наступний майданчик планують облаштувати вже у Бродах. Програмою можуть скористатися мешканці кожного населеного пункту. Для цього ініціативний сільський чи міський голова має написати проект та знайти у місцевому бюджеті 25% від потрібної суми. За таких умов може розраховувати на співфінансування з обласного бюджету та кошти державної субвенції. Аліна Гайбей, Назар Потуляк, програма «Очі». Я дякую вам за увагу. Залишайтесь на Першому західному. На все добре.